підтримати. Це голосування за присядацьких симпатій. Щойно переступивши поріг будинку культури імені Кулика, глядачі стають членами журі. Тих, кого люди найбільше підтримують, вони мають змогу підтримати, проголосувати, кинути номерочок у скриньку, і потім ця людина отримає подарунок під кінець заходу. Є фаворит, так? Інтересно, подивіться, як виступають люди. Під оплески на сцену виходять семеро конкурсантів, найстаршому – 83. У боротьбі за звання «файного пана» чоловіки демонструють всі свої вміння. Спершу знайомляться із глядачами та журі. Народився в липні 1942 році в окупованому селі на Житомирщині. Потім змагаються у спритності. У творчому конкурсі декламують вірші, співають та танцюють. До конкурсу чоловіки готувалися довго і відповідально, говорить директор територіального центру Андрій Сегеда. Подібні заходи не відміняли ні під час ковіду, ні після початку повномасштабної. Змінюється лише тематика. Цьогоріч вона воєнна. Самі ж наші підопічні, вони виходять з цими ініціативами. От фактично у нас є аналогічний для жінок захід, він називається «Файна пані», вона також виходила як жінка-захисниця. Обирати кращого серед конкурсантів, говорить член журі Олександр Донець, було вкрай важко. Це люди, яких треба було оцінювати, їх харізму, артистизм, багато чого, ердиція. Але можна сказати, що якщо у когось чогось не вистачало, вони це компенсували дуже великою любов'ю до тієї справи, якою вони займаються. Самі ж конкурсанти результатами змагань мало переймаються, розповідає один із них Віталій Смаглій. Готуючись до фінального виходу, отримав головний приз – позитивні емоції. Це на пенсії вирішив попробувати, що як кажуть, який результат наші журі вони підсказують. Ще минулого року, коли я був присутнім на такому ж конкурсі, я подивився і думав сам собі, що я уж точно не буду брати участь у таких заходах. Але ж бачите, життя триває. Вже за кілька хвилин Володимир Ружановський отримує головний приз від журі і визнання у номінації «Фаворит глядацьких симпатій». Проте і решту учасників організатори не лишили без подарунків. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.